новенькі необроблені джинси. Тут розробляють нову модель для масового виробництва. Дизайнер робить останні штрихи, тре наждачним папером або пемзою. Це має додати джинсам шику. Ось так, постійно щось змінюючи, фірма «Мустанг» розробляє нові тенденції. Популярні ще 10 років тому так звані варені джинси сьогодні виглядають смішно і дешево. Нині задля того, щоб джинси набули такого досконалого вигляду, застосовуються машинні технології та ручна робота. А він дбає про те, щоб джинси продавалися. Дітмар Акст, голова «Мустангу», понад 20 років працює в текстильній промисловості. Він очолив «Мустанг» у 2011-му, тоді компанія була збитковою. Озираючись назад, завжди легко сказати, що не всі рішення були правильними. Водночас надмірна концентрація на продажах, передусім у власних крамницях, не була надто великою помилкою, адже ми залишили тільки основні. З 2012 року ми змінили політику, залишили роздрібні продажі, однак наростили оптові. На ринку джинсів домінують американці. І те, що з'являється дедалі більше недорогих виробників, підштовхує «Мустанг» до креативності. Марка лише тоді може витримати конкуренцію, коли дизайн і ціна відповідають одне одному. Компанія має 600 працівників по цілому світу. Головний офіс знаходиться в Німеччині. Шиють продукцію в Азії та Північній Африці. Всі зусилля Дітмара Акста спрямовано на європейські та російські ринки. Саме на них позиція «Мустанга» найсильніша. Однак після української кризи в 2014-му фірма знову зазнала втрат. Політична ситуація, як відомо, різко змінилася за останній рік, і це суттєво вплинуло на наш бізнес. Валюта знецінилася, рубль здешевів удвічі, що позначилося на продажах. Ми втрималися на наших головних ринках, що важливо. І якби не російські крамниці, ми могли би сказати, це був вдалий рік. Містечко Кюнцельзау в Швабії. Саме тут з'явилися перші європейські джинси. Коли в містечку перестали працювати деревообробні компанії, жінка на ім'я Луїза Герман відкрила швацьку майстерню, що виготовляла робочий одяг. Перші джинси під маркою Герман пошили після Другої світової. Потім її зять уклав угоду з компанією Амі Хозен. Так з'явився «Мустанг». Клієнти часто не знають, що це німецька марка. Середня вартість джинсів – від 70 до 100 євро. Дітмар Акст вклав у підприємство власні гроші. Щоправда, скільки, він не зізнається. Він лише один з 15 інвесторів «Мустангу». Всі вони зацікавлені в довгостроковому бізнесі. Віднині ми не маємо жодного плану продажів, як це завжди від нас очікувалося. Натомість люди вклали власні гроші, тому що вони вірять у «Мустанг». Я також інвестував гроші. Ми дамо собі трохи часу, він нам потрібен. Знаєте, за три минулі роки ми багато змінили. І багато хто на ринку сприймає нас зовсім по-іншому. Геть потерті джинси, так званий пошарпаний вигляд. Тренд 2015-го з дірками подекуди від хімічних речовин. Щоправда, наступного року цей тренд, можливо, вже вийде з моди.